Високий представник Європейського союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Боррель заявив, що Ізраїль фінансував створення палестинської терористичної групи Хамас, чим відкинув протистояння прем'єра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу. Джерело Ройтарс. Європейська Правда. Так, Хамас отримував фінансування від уряду Ізраїлю у спробі послабити палестинську адміністрацію, яка очолюється Фатха, зазначив провідний дипломат Євросоюзу під час свого виступу в університеті Валіадоліда в Іспанії, не уточнюючи деталей. За його словами, єдиним мирним вирішенням конфлікту є створення незалежної палестинської держави. Ми вважаємо, що тільки ведені зовні рішення про створення двох держав принесуть мир, хоча Ізраїль висловлює сумніви у цьому, заявив Борель. Ізраїль висловлює критику на адресу різних країн, включаючи Іспанію, яку Борель представляє за підтримку, за його словами, палестинської терористичної групи.